У Дніпрі створили карту коронавірусу. На ній відмічені місця, які, ймовірно, могли відвідувати люди, хворі на COVID-19. А саме аптеки, крамниці, зупинки транспорту, банки. Карту розмістили на сайті міської ради у розділі «Відкрите місто». Червоні зони – це локації, де підтверджені випадки коронавірусу. Їх дезінфікуватимуть. У будинках, де проживають захворілі, через день будуть знезаражувати під'їзди, а мешканцям роздадуть безкоштовні антисептики.